Підприємниця Вікторія Тривайло переїхала в Кропивницький з міста Покровськ Донецької області. Там мала власний бізнес, виготовляла такі схеми для вишивки бісером. Замовникам надсилала їх поштою. Це наш перший етап. Ми беремо ту картинку, розпечатуємо. У Кропивницькому вирішила продовжити цю справу. На цьому комп'ютері я розпечатую картини, ікони. Раніше печаталось, звісно, більше кількість, ну, в місяць хоча б там, не знаю, 50 картинок. Зараз, звісно, я печатаю в неділю 5 картинок. Обладнання встановила в будинку, в якому живе. Каже, про кредитування регіонального фонду чула. Тут предоставляють поміщення, ну, не знаю, ми відмовилися від поміщення, як би, тому що в связи с войной как бы нет желания где-то вот снимать магазин. До войны было все хорошо, мы отправляли посылки людям, клиентам, которые заказывали нас на сайте. После того, как началась война, заказы резко упали. У Кропивницькому підприємці з зони бойових дій такі площі можуть використовувати для виробництва, показує керівниця регіонального фонду підтримки підприємництва. Пропонує найбільші виробничі площі, це може йти мова про 1000, 2 і 3 метрів квадратних. От зараз ми знаходимося в одному з приміщень таких, воно близько 1000 метрів квадратних. Зареєструватися на релокацію – це безкоштовне перевезення потужностей з зони бойових дій можна онлайн. Ми всім кажемо, зверніть увагу на Кіровоградщину. Зараз ми самостійно виходимо на представників Луганщини, Харківщини, Донеччини. Підприємство повинно заповнити певну форму і зареєструватися. Цю інформацію після реєстрації вже бачить Міністерство економіки. Відразу ж після такої реєстрації в департаменті економіки в нас в Кіровоградській облдержадміністрації цю інформацію відразу ж бачить. То на цього суб'єкта господарювання виходить чи то Укрзалізниця, чи то Укрпошта, які безкоштовно надають послуги по переміщенню такого обладнання. Пояснює, як підприємці з зони бойових дій можуть отримати кредит від фонду. Ми виявляємо у нього потребу в площах, вимоги до електропостачання, водопостачання, інші характеристики і підбираємо вже відповідно з цього реєстру той перелік майна, який їм підходить. Це фінансування безвідсотково до 3 років, до 500 тисяч гривень. На придбання основних засобів. Власний внесок такого суб'єкта господарювання в розмірі 25%. В заставу ми візьмемо, ну, мабуть, що це обладнання. З початку вторгнення Росії жодне підприємство в Кіровоградській області такий кредит не просило. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.